Діва Марія, воїсно Богородиця, днесь водиться в дім Господній, благодать собою водячи. Її оспівують ангели Божі, вона є оселя небесна. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, діти Матері Божої, ми сьогодні так чисельно, хоча і будний день, зібралися в храмі, щоб вшанувати нашу Небесну Матір. Сьогоднішнє свято має назву «Введення в храм Пресвятої Богородиці». Це свято є досить давним. Певно, що у святому письмі ми нічого не знайдемо, ніякої згадки про це свято. Це свято сягає давнини 5 століття. Адже в 451 році жив один духовний священник, духівник на ім'я Несторій, який навчав, що Пречиста Діва Марія не є Богородицею. Ще перед тим був священник Арій, який навчав, що Ісус Христос взагалі не є Богом, а людиною. І тому єпископи зібралися на собор, 325 рік засудили єресь Арія, а пізніше, 451 року, засудили і це фальшиве вчення Несторія. Від цього часу, щоб людям дати якесь пояснення про Пречисту Діву Марію, оскільки ширилося багато фальшивого, неправдивого вчення, церква почала встановлювати різні свята в честь Богородиці. Сьогоднішнє свято введення в храм є тісно пов'язане із святом Різдва Пречистої Діви Марії. Саме про більшість Богородиць, життя Богородиці ми дізнаємося із апокрифічних вчень, апокрифічних листів. Одним з таких листів є Євангеліє, протоєвангеліє Святого Якова. Саме там розповідається, що двоє старших людей літнього вже віку не мали дітей. Це були Йоаким і Анна. Натомість Йоаким був священником, який приносив від імені людей жертву Богові за людські і свої провини. Але сталося так, що це подружжя не мало дітей. В єврейському народі не мати дітей – це було найбільшою ганьбою, найперше також для жінки. Адже вважалося, що жінка, яка не має дітей, напевно, що покарана Господом через гріх чужолоства. І тому, коли розказують, що коли Йоаким приніс жертву Богу від імені людей, то його первосвященик вигнав сраму, кажучи, як ти можеш приносити жертву Богові від інших людей, коли ти, твоє подружжя є Богом прокляте і ти не маєш дітей. Тоді, а ще перед тим подружжя це обіцяло, дало собі таку обіцянку перед Богом, що коли в них народиться дитина, то вони не будуть її для себе тримати, а вони цей дар, який їм Господь дасть дитину, вони її віддадуть на службу Богові. І так сталося, що після прогнання із храму, яким пішов у пустиню, молився, аж поки не отримав видіння від ангела, що Господь змилувався над їхнім подружжям, і в них народиться дитина. І справді, з часом, яким повернувся додому, і його дружина зачала дитину. В них народилася дівчинка, яку назвали Марія. І згідно з цього, сьогоднішнє свято, яке є сповненням тої обіцянки, яку ці батьки дали Богові. Адже коли їй виповнилося рівно 3 роки, вони приводять в храм Богородиці. Вони приходять в Єрусалимський храм, і первосвященник Захарія, батько святого Івана Хрестителя, їхній родич, приймає її в храм. Цей Єрусалимський храм був збудований ще Соломоном, а пізніше зруйнований Навуходоносором. В цьому храмі центральне місце це був Кивот. Адже і сьогодні в храмі центральним місцем є Кивот. Це в
показує нам те, що саме в цьому храмі є присутній живий Бог. Таким доказом присутності Бога в храмі тоді був кивот завіту. Саме в цьому кивоті зберігалися скрижалі завіту, які Бог дав через Мойсея. Саме ці скрижалі були свідченням того, що Господь уклав свій союз, свій завіт із своїм народом. І також зберігалася розквітла палиця Аарона. Але так сталося, коли цар Навуходоносор напав на Єрусалимський храм, то пророк забрав цей кивот завіту, і невідомо, куди цей, де той кивот перебуває, що з ним сталося. Певно, що на сьогоднішній день, на тоді було б різних багато легенд. Але цар Ірод постарався догодити єврейському народу і збудував для ізраїльтян новий храм. Але в цьому храмі вже не було видимої присутності Бога. Не було кивоту, не було скрижалей завіту, не було тої розквітлої палиці Аарона. І тому в сьогоднішньому цьому святі є дуже знаменито те, що саме Пречиста Діва Марія вводиться первосвященником саме у святилище. Там, в це місце, де мав бути кивот. Тому що Пречиста Діва Марія пізніше стане тим кивотом Нового Завіту, стане тим присутністю вже не скрижали завіту, а присутністю живого Бога. Це буде той новий завіт, який Господь укладе зі своїм народом, що сам Господь воплотиться і стане одним із людей, стане живим споміж нас. Це сьогоднішнє свято, введення в храм Пречистої Діви Марії, є церкві встановлене як свято християнського виховання дітей і молоді. Адже Пресвітлів'я каже так, якщо не виховаєш Василька, то Василя вже буде навчати дуже тяжко. Святий апостол Павло, апостол народі, навчає нас так, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – це є храм Святого Духа, що Святий Дух живе у вас. Саме сьогодні церква молиться за християнське виховання дітей і їхніх вихователів. Молимося за батьків, за батьків, матерів і вихователів дітей, які саме виховують тих дітей, щоб вони пізніше стали храмом Духа Святого. Адже Господь не так сьогодні бажає бути присутнім у храмі цегляним, чи кам'яним, чи дерев'яним, оскільки більше бажає бути у храмі нашого серця. Адже Пречиста Діва Марія виховувалася при храмі, щоб стати тим, бути готовою прийняти в себе воплоченого Бога. Так само і цей храм рукотворний, в цьому храмі нас малими принесли, щоб представили перед Богом саме хресні батьки. І в цьому храмі ми стали дітьми Божими, в цьому храмі ми приймаємо тайну сповіді, тайну Євхаристії, в тому храмі ми молимося за себе, за свою родину, за свій народ. В цьому храмі ми зростаємо, і саме в цьому храмі ми будуємо цей свій духовний храм, якому має замешкати Всевишній. Тому сьогодні варто, щоб ми запитали себе, чи справді, чи вже тепер наше тіло, наше серце є вмістилищем Духа Святого, чи Господу Богу є комфортно жити в нашому серці. Адже тут в храмі нам є комфортно, тут є тепло, тут не дує вітер, нема морозу, не падає на нас дощ. В цьому храмі нам є комфортно, тому запитаємо себе, чи справді так само і Господу Богу є комфортно жити в нашому серці. А якщо не є комфортно, тоді запитаємо себе, чому. І для цього є багато середників, є тайна сповіді, коли ми можемо своє серце, це місце очистити, щоб
воно стало помешканням Престої Тройці. А цьому хай допомагає нам своїми молитвами чиста Діва Марія, якої сьогодні ми так урочисто спогадуємо у веденні в її храм. Амінь. Слава Ісусу Христу!